пролунав невеликий музичний фрагмент, який має налаштувати учня на відповідний робочий лад. І з надією на це ми починаємо наше перше практичне заняття з теорії механізмів і машин. Для побудови планів механізму ми будемо користуватися 14-ю версією системи автоматизованого проєктування Компас 3D компанії Ascon. Хоча можна використовувати будь-яку графічну комп'ютерну програму. Передбачається, що учні вже знайомі з теоретичним матеріалом даної теми. Наше завдання – побудувати плани механізму, схему якого ми бачимо на екрані. Механізм відноситься до другого класу, так як в його складі є групи Асура другого класу. Заданий механізм є цикловим, тобто механізмом, який здійснює періодичні рухи робочого органу. Такі механізми широко представлені в сучасних машинах. Перш за все, необхідно визначитися з масштабом нашого майбутнього креслення. Зручно усі побудови робити в креслярському масштабі один до одного. Цьому масштабу відповідає значення масштабного коефіцієнта μL 1000 метра на міліметр. Наприклад, ланка АБ довжиною 0,03 метра на кресленні буде зображена відрізком довжиною 30 мм. Починаємо побудову. Траєкторією точки Б в нашому кресленні буде коло радіуса 30 мм. Малюємо її штрихпунктирною лінією. І додаємо осі. Центр цього кола – точка А. Точка Д знаходиться на відстані 0,07 метра правіше точки А. Знаходимо положення точки Д, відкладаючи 70 мм від точки А. Траєкторією точки С буде також дуга окружності радіуса 50 мм. В якості початкового першого плану механізму приймають план, що відповідає одному з крайніх положень вихідної ланки – повзуна. Приймемо в якості початкового крайнє праве положення повзуна. Для цього складаємо довжини кривошипа АБ і шатуна БС. Отримуємо 110 мм. І дугою кола цього радіусу робимо засічку на траєкторії точки С. Проводимо допоміжну пряму через отриману точку перетину і точку А. Тепер основною лінією зображуємо початкові положення кривошипа АБ і шатуна БС. Ось кривошип, а ось шатун. Малюємо коромисло CD. Тепер можна допоміжні лінії видалити. Траєкторією точки Е буде дуга кола радіуса 30 мм із центром у точці Д. Малюємо це коло. Продовжимо праворуч горизонтальну вісь, яка буде траєкторією точки F. Потім дугою кола радіуса 60 мм із центром у точці E
робимо засічку на цій горизонтальній прямій. Маємо початкове положення точки F. Зараз можна накреслити шатун EF та видалити допоміжне коло. Припустимо, що нам необхідно побудувати 6 планів механізму, відповідних рівновіддаленим від початкового положення кривошипа AB. З цією метою розділимо траєкторію точки B на 6 рівних частин, починаючи від початкової точки B1. Малюємо послідовні положення кривошипа AB. Друге положення, третє, четверте, п'яте і шосте. За допомогою геометричного калькулятора знаходимо послідовні положення точки С. Малюємо положення коромисла CD. І знову за допомогою геометричного калькулятора будуємо послідовні положення шатуна EF. Основну частину побудови планів механізму нами виконано. Залишилося домалювати шарнірно-рухомі опори, повзун в нерухомих напрямних і обертальні кінематичні пари. Остаточно оформлені плани механізму мають виглядати ось так –